Вітаємо вас на каналі ВПК «Підшипник». Сьогодні хочемо детальніше розглянути підшипник литовського бренду Craft Bearing 608ZZ. Це кульковий, радіальний, однорядний підшипник, закритий з обох сторін металевими захисними кришками. Виготовлений з високоякісної хромової сталі, що забезпечує міцність та стійкість до зносу на тривалий час. Витримує температуру від мінус 40 до плюс 120 градусів. Даний підшипник широко використовується в різній техніці, наприклад, для шліфувальної машинки Stone Craft, для гравірувальної машинки Grand MG520, Elprom EMG450-234. Розміри підшипника: внутрішній діаметр 8 мм, зовнішній діаметр 22 мм та його товщина 7 мм. ВПК «Підшипник» – це якісний товар перевірених світових брендів.